120 мільйонів доларів на боротьбу зі СНІДом та сухотами надасть Україні глобальний фонд. Гроші розподілять приблизно порівну. На подолання епідемії ВІЛ-СНІД витратять 70 мільйонів доларів в Україні офіційно. З таким діагнозом живе понад 120 тисяч людей. На грантові кошти можна буде купити препарати для кожного четвертого хворого. В следующем году это может быть около 30 тысяч людей, которые лечатся за эти деньги.